14 грудня відбулось перше засідання ініціативної групи по створенню нової громадської ради при Смілянському виконавчому комітеті. Адже, нагадаємо, попередня громадська рада припинила своє існування достроково. Причини – неспроможність налагодити конструктивну дієву роботу. Тож, виконавчим комітетом було затверджено рішення про створення ініціативної групи. На першому засіданні цієї ініціативної групи її головою було обрано Валерія Казака, голову громадської організації «Музична Україна», секретарем представника від виконавчого комітету міської ради Олександра Головченка. Олександр Євгенович вже брав участь у створенні декількох громадських рад, тож роз'яснив, які процеси щодо її формування будуть відбуватися далі і які на це відводяться терміни. Якраз ми попадаємо в такий період новорічні різдвяні свята, для того, щоб була можливість і інститутам громадянського суспільства нормально підготувати документи і нам їх обробити, вирішено провести такі установчі збори 3 березня. Тобто час є і у ініціативної групи, і у громадських організацій. Саме головне для того, щоб всі терміни відповідно до типового положення були дотримані, громадські організації мають можливість до 31 січня подати необхідні всі документи. Перелік документів ми публікуємо на сайті міської ради, через засоби масової інформації, через соціальні мережі, для того, щоб дійсно могли подготувати. 31 січня, нагадую, останній день подачі документів. Документи можна буде подавати як в паперовому, так і в електронному вигляді. По завершенню подачі на початку лютого ініціативна група збереться на своє друге засідання, розглянуть всі подані документи, відповідність їх на те, що дотримання вимог, які хоче побачити ініціативна група. Якщо у когось із громадських організацій якісь будуть негаразди там в документах, буде можливість ще їх додати, виправити протягом 5 днів і фактично повністю прийти вже до основчих зборів. Також ініціативна група вирішила і питання щодо кількісного складу громадської ради. Було вирішено, що громадська рада при виконавчому комітеті буде складати не більше 20 осіб. Ну, це якраз нормальна, оптимальна чисельність. У нас громадські ради, які раніше до цього були, були і менше, трохи більше, але чому взята цифра 20? По типовому положенню допускається не більше 35 осіб, але ми розуміємо, що для нормальної конструктивної роботи громадської ради, ну, треба, по-перше, щоб, звичайно, був кворум, да, да, тому що любе засідання громадської ради відбувається, коли є більше половини. Не буде цієї кількості, ми завжди знаємо, що чим більше народу, тим менше конструктиву, да, конструктиву в цій роботі. Тому таким чином вирішено 20 осіб. Тут є два варіанти. Тобто, якщо громадські організації, які у нас в місті є, ну, зареєстрованих дуже багато, біля сотні. Але ми розуміємо, що живих і діючих не так багато. Тобто, якщо подають біля 20 громадських організацій свої заяви, тобто є можливість у всіх бути представниками в громадській раді. Я хочу сказати, лише громадські організації, не представники трудових колективів, не можуть, не профспілок? Ні, дивіться, як відповідно до типового положення, ми так і звертаємося до громадських організацій, профспілкових організацій, засобів масової інформації, тобто всі ті, хто підлягає під поняття інститути громадянського суспільства, тобто ті організації, які займаються саме от в такому напрямку, представляють громадське місто. Тим більше, взагалі, громадська рада, ну, знаєте, це, в принципі, дієвий інструмент. Коли ми зараз говоримо про побудову демократичного громадянського суспільства, все ж таки допомога від громадськості, їх участь в реалізації державної політики дуже важлива. Громадська рада може давати дуже дієві, розумні пропозиції для міської влади. Тому що ну, влада бачить розвиток міста, звичайно, як їм це доручено. Але громадськість може побачити якісь моменти, ну, може з кабінету виконавчого комітету і не видно, або не до кінця ти знаєш. А дієві пропозиції вони завжди від громадськості слухають. Але ж для цього це повинні бути і реальні громадські організації, які представляють великий, звичайно, пласт смілян. Звичайно. А як це буде визначати? Дивіться, крім заяви, один із вимог перелік документів, там є необхідність подати громадській організації
інформації про свою діяльність не менше ніж за 6 місяців до моменту нашої роботи ініціативної групи. Тобто таким чином, мабуть, якщо не буде чого написати громадській організації про свою роботу за останні 6 місяців хоча б, то зрозуміло, що це просто мертва громадська організація. А якщо є дія, це теж один із елементів, які буде враховувати ініціативна група при допуску громадської організації до установчих зборів. Що, власне, буде на цих установчих зборах? Яка там буде вже процедура? Знову ж таки повторю, якщо буде подано до 20 заяв, фактично, і не буде зауважень, або будуть подані вже виправлені документи, це є можливість кожній громадській організації фактично війти до складу громадської ради. Якщо буде подано вже навіть 21 чи 22 заяви, звичайно, буде проведено рейтингове голосування. Тобто самі учасники, самі громадські організації шляхом рейтингового голосування оберуть, яка громадська організація війде до громадської ради. Так само, як ми фактично і формували ініціативну групу. Відповідно до положення до ініціативної групи на паритетних началах входить 4 представника громадської організації і 4 представника виконавчого комітету. Було подано 8 заяв від громадських організацій на зібрання представників, було проведено рейтингове голосування, і за більшістю голосів попали 4 представника. Так само і буде і при формуванні громадської ради на основних зборах. Тобто час у нас у всіх є до 31 січня, тобто є можливість вже і сьогодні починати подавати документи. Сьогодні появиться оголошення і в соціальній мережі, на офіційному сайті міської ради. І перелік документів вже буде? Так, звичайно, перелік. Спочатку думали, чи необхідно громадським організаціям подавати мотивований лист, за якою метою йдуть громадську раду. Ну, все-таки вирішили представники ініціативної групи, нехай і громадські організації подадуть такий мотивований лист, для чого йдуть вони в громадську раду, розуміли свої бачення, але, звичайно, це теж прохання тезисно, без створів необхідних. В принципі, всі документи, якщо перелік документів, вони прості, там нічого особливого не треба. Після того, як відбудуться установчі збори, через певний час виконавчий комітет приймає відповідне рішення, де прописаний буде склад громадської ради, положення про громадську раду, і після рішення виконавчого комітету громадська рада зможе приступати до своєї роботи, і будемо сподіватися, що протягом 2 років той термін, на який обирається громадська рада, буде дієва робота. Тобто вже в березні ми отримаємо нову громадську раду? Так, фактично, так. Після основних зборів зразу на перше засідання, я думаю, ми зможемо підготувати рішення виконавчого комітету. Ну, я думаю, що і члени виконавчого комітету з задоволенням приймуть рішення, щоб був дієвий інструмент і допомога міській владі в розвитку нашого міста, нашої громади.